Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І якщо я сижу біля такої купи книжок, це означає лише одне, що сьогодні будемо говорити про непрочитані книги в моїй бібліотеці. І зараз давайте порахуємо, яка їх є кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це 36 книг, навіть трішки більше, тому що я тут витягла не всі англомовні, які в мене є непрочитаними. Тобто, якщо врахувати, що я, наприклад, впродовж року ще купую якісь електронні книги, то це цілком запас на рік. Отож, давайте розберемося. Останнє таке відео було десь рік тому. І найсмішніше, що якщо подивитися його, ви зрозумієте, що дуже велика частина ось цих книг, які зараз тут є непрочитаними, минулого року також була непрочитаними. І я вже неодноразово розповідала, що велика кількість непрочитаних на моїх полицях скоріше мене демотивує, ніж мотивує до читання. І, власне, якісь оці запаси, вони так і лишаються запасами, а переважно я читаю щось ось тільки нове придбане. І я постійно хочу звести кількість оцих книг до якихось там 5 штук, щоб фактично читати і одразу щось там докуповувати по мірі своїх інтересів, бажань, саме на цей момент життя, в якому я знаходжуся, а ось не накопичувати. Хоча, звісно ж, розумно з якоїсь сторони і накопичувати книги, враховуючи, що ціни ростуть, і ось в кого зараз є дуже великі запаси в бібліотеці, вони, грубо кажучи, виграли фінансово, тому що купували ці книги ще за старими цінами. Ну, як є, так є, кожен робить як комфортно. Особисто я, незважаючи ні на що, хотіла би зменшити от кількість непрочитаного. В коментарях діліться, скільки у вас непрочитаних книг зараз на полицях, і давайте по черзі буду вам трішки розповідати. І розпочнемо з такого маленького стосика книжок, таких міні-книг. І перше в нас тут Станіслав Лем «Повернення із зірок». Ця книга є досить такою нещодавною. Вона з'явилася в бібліотеці під час того, як ми всі закупали книжками на ковідну тисячу. З Лемом я ще не знайома, і це були книги, куплені на тисячу мого чоловіка. Також одна з тих, яку він читав і яку би я хотіла прочитати. «The Great Gatsby» Скотта Фіджеральда. Ця книга є в оригіналі і багато років, не знаю, скільки навіть, напевно, 5. Взагалі, ця книжка 2015 року. Я пробувала читати її англійською, ось тут навіть собі якісь там відмітки робила. Як ви можете зрозуміти, якщо далі там відміток не особливо є, я почала шпортатися ще ось на перших сторінках. Ця книга для мене виявилася заважкою, я відклала, проте не покладаю надій колись познайомитися з цією історією. У мене взагалі був план такий – прочитати в оригіналі, потім прочитати українською мовою, а потім подивитися вже фільм, щоб таким чином якби підтягнути свій рівень мови заодно. Але така невеличка, але для мене виявилась, принаймні, на той період неподоланою. І мушу сказати, що коли я починаю читати, я ходила на курс англійської мови, тому мені здається, що зараз для мене це взагалі щось таке. Тому що мову обов'язково потрібно тренувати, щоб не забувати. Відповідно, якщо ви хочете класно знати англійську, потрібно спілкуватися, дивитися фільми, читати книги, постійно тренувати ось цей м'яз по мові, яку ви вивчаєте. Наступні дві книжечки – це Павича, і вони в мене вже на каналі неодноразово виникали. В мене загалом є ціле відео про творчість Павича. І ці книги я також хотіла читати минулого року, купувала я їх також минулого року, мені здається, на комусь розпродажі якобу. Це загалом фоліо 2018 року. Я загалом задоволена якістю книг, я ще не читала, але виглядають вони досить таки приємно і якісно. Так, взяла наступні дві книги. Ця книга – це Девід Огілві про рекламу. Взагалі, Огілві – це такий собі, бог у світі реклами. Він зробив абсолютно нове бачення. І от книга про це все розповідає. Це від видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Вона надзвичайно якісна, глянцеві сторінки. Я загалом не бачила, щоб ось так видавалася такого плану книги. Багато тут цього. От реально бачу єдиним таким мінусом, що тут є багато вирізок ось
з газет, але вони подані так, що текст є нечитабельним, і це однозначно мінус. Враховуючи, що я працюю в сфері реклами, мені ця книга цікава, і я давненько з нею хочу познайомитися, напевно, вже другий рік, і все ніяк. Мічо Кайко «Фізика майбутнього» – досить така нетипова книга для мого каналу. Проте я читала книгу, напевно, роки три тому Мічо Кайко, і зараз навіть не знаю, як вона називається, але вона просто була захоплива, незважаючи наче на такі складні речі, якщо ви не працюєте, не пов'язані з цією сферою, він загалом пов'язує дуже-дуже всього багато наукового, дуже просто, дуже захопливо. Ось, до прикладу, ця книга розповідає, як наука вплине на долю людства і змінить наше повсякденне життя у 21 столітті. Не знаю, наскільки вона є актуальною, проте я все рівно хочу з нею познайомитись, тому що впевнена, що це буде таке цікаве, захопливе читання, яке трішки зробить мене розумнішою, тому що так, в звичайному житті я не цікавлюсь такими теми, і оці книги для мене, вони справді часом відкривають щось нове, примушують щось нове дивитися, цікавитися, і загалом рекомендую такого плану нонфікшн, він справді розширює ваш кругозір. Так, наступні три книги. «Добрі предвісники» Ніл Гейман. Я купувала цю книгу, так, якого вона взагалі року? 2018 року, але мені здається, я купувала минулого року її на розпродажі KM Books. Вона в мене взагалі чорна, бо вона є в двох варіантах, в чорному і білому. Є, знаю, і з твердою обкладинкою, але в мене з м'якою, відповідно, з суперкою. Класне видання, мені подобається, ось нормально все розкривається. Це має бути захоплююча історія, і тематика така, як я люблю, все містичне, але чому я відкладаю? Тому що Ніл Гейман – це мій автор, мені подобається, як він пише, а ось Террі Пратчетт, на жаль, ні. І це їхній дует, і я навіть не знаю, чого мені очікувати, чи чогось класного, чи не дуже, але я знаю, що відгуки просто максимально позитивні на цю книгу, тому все ж таки схиляюсь до того, що мені сподобається. Можливо, залишу цю книгу на цю осінь, якраз жовтневий хеллоуінський період для атмосфери. «Білий попіл» Іларіон Павлюк. Іларіон Павлюк – це на 100% мій автор. Я вже прочитала його «Танець недоумка», та я бачу, вас цікавить «Пітьма» і була в повному захваті. І я знаю, що «Білий попіл» мене точно не розчарує. Відкладаю цю книгу, можливо, на вересень, можливо, на жовтень, можливо, на листопад, як там піде, але ось на цю осінь 100%. «Далекий простір» Ярослав Мельник. Що ви маєте знати про мене? Його книга «Маша» або «Постфашизм» – це одна з найулюбленіших моїх антиутопій. Нічого подібного, такого шокуючого, вражаючого я більше не читала. І я знаю, що ця антиутопія має бути не менш захопливою. Якщо не помиляюся, вона є чи переможцем BBC премії якогось року. Але я не впевнена, мені здається, що точно тут є якась нагорода. Видання «Абаба Галамага» також купувала давненько, рік чи два тому. Чесно, навіть не знаю, чому відкладаю знайомство цієї книги, ось просто якось руки до неї ще не добралися. Далі, «Вся фундація». Також купувалась на ковідну тисячу чоловіка. Власне, він у мене прихильник космічної фантастики. В дитинстві та юнацтві повз нас оці всі речі пройшли, тому зараз нас доганяємо. І також хочу познайомитися з фундацією. Ну, як традиційно, почну з першої книги, а там буде видно, чи буду продовжувати. Бо знаю, що це таке досить специфічне читання. Я дивилася серіал, ну, мені дуже сподобався, але всі ми знаємо, що серіали і книги, чи фільми – це завжди просто окремі речі, і перше джерело може сприйматися інакше, набагато краще, але часом і набагато складніше, якщо ми говоримо про такого плану книги. «Кувала Зазуля» Роберт Гелбрейт. Я ще загалом не знайома з цими детективами, які пише Джоан Роулінг під псевдонімом. Цю книгу мені подарувала моя подруга, і це перша частина. Подарувала нам її минулого року, і я хотіла одразу братися за неї читати, але потім щось там, як завжди, ну, ви знаєте, як це буває, десь там відкладаєш, ось так довідкладалася. Можливо, якраз у цієї осені я нарешті почну знайомство з цією історією. «Хід королеви» отримав подарунок від Люби з каналу «Любов до книг». У нас якийсь момент був такий обмін подарунками, спонтанний обмін книгами та чашками, бо в інстаграмі ми так по сторіс списалися і виявилося, що ми прихильниці обидва не лише книг, але й цікавих чашок. І вирішили зробити якусь таку собі приємність. Склали такі боксики, в яких обов'язково мала бути книга,
і чашка. І ось цю книгу я отримала в подарунок. На той момент вона була новинкою. Ви 100% знаєте про неї, і книга шуміла. Тут є відміточка Нетфліксу. Я ще не знайомилася, ось, можливо, також познайомлюся цього року. Буде видно. Дорослих дітей не буває. Ось, ця книжка в мене вже давненько, роки два тому. Точно я її придбала. Памела Дракер мені її написала. Я колись читала її книгу «Французьке виховання», і вона мені дуже сподобалася. Якщо дивитися, звісно, вже з боку виховання, то це не особливо корисна книга. Там, насправді, досить таки багато всього шкідливого, якщо дивитися з боку теорії прив'язаності. Проте, як розважальна література, Памела Дракерман просто чудово пише, ділиться своїм досвідом. І я ось просто дуже хотіла прочитати цю книгу, почути її виклад про цю всю нашу історію дорослішення, чи бувають дорослі після 40 років. І я не знаю, я чомусь її так хотіла прочитати і відклала в далекий ящик. Це яка був паблішинг, тут небагато сторінок, 280. Книга, до речі, дуже якісна, така обкладинка як шкіряна. Ну, класно, я не знаю, можливо, десь незабаром. Далі, ось тут у мене така невеличка брошурка, як підготувати дитину до дитячого садочка. Я хотіла читати цієї весни, тому що планувала в квітні віддавати Лева в садок, принаймні на півдня. І, звісно ж, для того, щоб дитині це все пройшло легше, потрібно завчасно зробити цю підготовчу розмову, за декілька місяців розпочинати проговорювати те, що ось є таке місце, як дитячий садочок, чому там дуже класно, чому там люблять бути діти. Ну, відповідно, щоб оцей перший стрес був такий максимально м'який. Але я відкладаю цю книгу, так як і відкладаю ідею з садком, тому що в ці непевні часи я не готова поки що його віддавати в садочок, тому що, знаючи себе, я просто буду там, не знаю, помирати від страху, коли буде повітряна тривога, а дитина буде в садку, а я буду вдома чи там в інакшому місці. Тому поки що відклала цю ідею, але сподіваємося, ми вже скоро знищимо нашого ворога і зможемо всі повертатися до якихось своїх таких звичайних планів. Далі книга там у темній річці, якщо не помиляюсь, також отримала її від Люби з каналу «Любов до книг» вже в новорічному буксюрпризі. Я читала Діани Сеттерфілд «13-ту казку», мені дуже сподобався цей готичний її роман, тому впевнена, що ця книга мене також не розчарує. Також, напевно, варто відкласти її на осінь. То ви бачите, я тут перебираю книги і паралельно, можна сказати, складаю свої осінні плани. Наступна книга на англійській мові Барбари Пум, і я взагалі не знаю про що, вона просто обкладинка. Натякаю, що це буде щось таке легеньке. Я хотіла цього року читати цю книгу для того, щоб знову якось починати трошки відновлювати свою англійську. Але якщо, як ви розумієте, якщо вона в непрочитаних, то вона так і не почата. І я навіть не знаю, чи я насправді візьмусь за якусь англомовну книгу. Ну, подивимось, як в мене буде настрій. Тому що переважно зараз під час читання мені взагалі не хочеться напрягатися, а просто хочеться відпочити. Так, оце щойно в мене впав стосик книг і порухав всю мою тут композицію з лампи і камери. Ну, але я сподіваюся, оп, так, я сподіваюся, мене далі видно. «Секрети спокою лінивої мами» – також 2 роки тому десь куплена ця книга. Я спочатку прочитала першу книгу цієї авторки, також не пам'ятаю, як вона там правильно називається, мені дуже сподобалося. Тут концепція така, що не потрібно напрягатися, давати дитині простір. Фактично, все дозволено має бути до такого максимуму, який не перешкоджає безпеці дитині. І саме в таких умовах, коли мама не напрягає, не бігає за тобою, що все тобі не можна, там забруднися, стіну замалюю, ще щось. Дитина має простір для розвитку, а мама має спокійні нерви. Ця концепція мені справді дуже близька, тому що, знаєте, оці всі історії про те, що коли мама нервується, коли дитина стрибнула в калюжу, чи коли забруднила костюм, чи там, не знаю, не дай Боже, десь там провела маркером по стіні. Ну, це зайві нерви, це травмування дитини. Скоріше, потрібно до цього ставитись філософськи, не купувати дорогий одяг, або купувати, якщо випадку дощу, пристосований одяг, який саме для калюш. Купувати маркери, які змиваються, чи вішати ватмани на стіни. Ну, тобто, організовувати цей простір, щоб справді дитина могла робити от такі речі.
Тому що так, нам здається, що коли ми десь там складемо якомусь куточку там гарненько іграшки, то дитинка там має бавитись, але насправді воно не так. Ну і от поставте себе на місце цієї дитини. Ну справді це ж нудно. Лазарос також куплено рік тому чи два. Світлана Таратарівна. Це має бути дуже така цікава містична історія. Я от чесно хочу прочитати цієї осені. Хотіла минулої осені, але оцієї 100% прочитаю. Шерлі Джексон, ми завжди жили в замку. Нещодавно ми розповідали, як мені сподобалася її книга «Привиди дому на пагорбі». І ось ось ця її наступна, я впевнена, також мені сподобається, також відкладаю на осінь, на хеловінський період. І от знаєте, подумали реально, що на жовтень мені просто не потрібно докупляти ніяких хеловінських книжок, вони в мене всі є. Класно. Супер. І ще одна книга з розряду хеловінської – це «Салемове лігво» Кінга. Купувала минулого року. Я загалом в рік купляю, напевно, що одну книгу Кінга і так її читаю, тому, напевно, прийшов час докупити ще якусь його історію. Цього року загалом я вже читала необхідні речі, тому, так би мовити, галочку по Кінгу поставила, але, можливо, прочитаю і «Салемове лігво». Буде видно. «Сім смертей» Евелін Харткасл. Цю книгу я також отримала від Люби в подарунок. От бачите, така моя дарувальниця, бо і в новорічному буксюрпризі мала подарунок, і самі обмінювалися подарунками. Я, наскільки пам'ятаю, це історія про те, як дівчина намагається закінчити життя самогубством і потрапляє в такий собі лімб, де вона може переживати різноманітні свої попередні життя. А може це не про цю книгу? Так... А ми подивимося, що нам пише анотація. «Декет Гаус, бал маскарад. Об 11-й буде вбито доньку господаря маєтку, юну Евеліну Харткасл. Знову цей жахливий цикл неможливо розірвати, доки десь присутній не назве її ім'я вбивці. Щодня Ейден Бішоп прокидається в тілі одного з гостей з одвічним запитанням. Хто вбив?» Ага, це інакша книга, а я вам розповіла сюжет у Північної бібліотеки. Ну... Все. Значить, тут ми будемо знавати, хто ж її вбив. «Хранителі книг». З обкладинки мені здавалося, що це має бути якесь фентезі, але наче це не так. Отож, пригодницький роман володарки Пульцерської премії приведе читача в подорож минулим, та абсолютно різні за вірою, культурою та національності люди захищають безцінну книгу. «Сараєво» 96-й рік. Ханна Гіт досліджує середньовічний манускрипт сараєвського Агадо. Між його сторінками вона знаходиться фрагмент крильця метелика, дрібку солі, білу волосинку, що занурює читачів в історію людей, які зберігали книгу протягом століть. Несподівано манускрипт викликає інтерес у влади Боснії, її агента Мосаду, і жінка опиняється у вирі політичних інтриг, які має розплутати. Класна, цікава анотація. Купувала цю книгу на барахолці за 50 гривень через красиву обкладинку, але я думаю, що це буде цікаво. Буду читати, не знаю коли, але буду. «Бути смертним» купувала десь 2-3 роки тому. Це складна, важлива книга, що важливо наприкінці життя, про старіння і про фінальний шлях людини. Я це відкладаю з ним з цієї історії, хоча розумію, що потрібно її прочитати. Ось послухайте, про що ця книга. «Сучасна медицина зробила великий прорив для збільшення тривалості життя людини. Нині довголіття стало звичним явищем, але людина похилого віку стикається з повсякденним в житті з низкою проблем, до яких суспільство ще не адаптувалося. Про самотніх людей, що потребують постійного догляду, але не готові жити в притулку. Про літніх людей, яких доглядає родина, про мешканців будинків для людей похилого віку, про прикутих до ліжка, про невиліковно хворих». Там це має бути важка книга, але всі ми маємо родичів, які вже є в старшому віці. І мені здається, розуміння того, як спілкуватися, як взагалі має проходити оцей захід людського життя, воно не у всіх є. І ця книжка, вона, можливо, допоможе. Ось я дивлюся розділ, називається «Самотність, усе розвалюється, залежність, допомога, краще життя, відхід, важкі розмови, мужність». Ну, певно, що це корисна книга і таке цікаво, тому що це одна з невід'ємних частин нашого життя, але наразі я, напевно, ще не готова її читати в тих умовах, яких ми зараз всі є. «Медицина доказова і не дуже» від видавництва «Віхола». Андрій Сем'янків написав її. Подарувала мені подруга, її день народження, мені здається, в грудні. Я хотіла її читати зимою, якраз у лютому, січні. Бачите, я завжди відриваю ці закладинки одразу.
І це відклалося, але я дуже хочу її прочитати, можливо, запланую десь на найближчий час, тому що це про доказову медицину. Обожнюю, просто те, як зараз видозмінилися за останні роки наша медицина, підхід до лікарів, що відходять ці бабусині методи, що все більше людей стають якимось обізнаними. І це дуже класно. Незважаючи на всі якісь мінуси, які далі є присутніми, ріст, він є просто неймовірний. Якщо ви порівняєте те, що було 10 років тому і зараз, це просто кардинально різні речі. І ось такого плану книги вони дозволяють пересічній людині трішки більше прокачатися і, знову ж таки, змогти відрізнити доказового лікаря від недоказового. Павло Дерев'янко, «Тенета війни», друга частина «Аркану вовків». І цю книгу я планую читати у серпні. Це одна з двох книг, які лишилися в моїх літніх планах, тому не планую відкладати. Я, до речі, ще не зрозуміла, що я не виклала ще книги, тому зараз буде ще 100 книг, тобто в мене більше число, ніж я сказала на початку. Так, і в мене тут знову все літало, я сподіваюся, далі в кадрі. Одним словом, тут прибуло плюс 6 книг. Я вже втомилася з цим відео. Це трилогія про Бартімеуса Страуда. Я дуже люблю Локвуда і впевнена, що ця трилогія мені також сподобається. Також бажано читати осінню, бо впевнена, тут буде така вся атмосфера. Знаєте, в мене всі осінні книги і жодних зимових. Напевно, щось з цим треба робити. Ось друга книга з літніх планів. Це Елізабет Гілтер «Природа всіх речей». І ось цього товстунця і «Тенета війни» я буду пробувати подолати у серпні, щоб закрити всі книги, які я собі запланувала у літніх планах. Список запрошених – це має бути якась цікава детективна історія про вбивство, як нагадує нам Клонинка, подарувала мені подруга. Я до цього про цю книгу взагалі нічого не знала, не бачила, але це видавництво «Старого Лева». Я схильна довіряти їхнім книгам, тому впевнена, що це буде щось класне. «Мандрівний замок Хаула». Не знаю, коли буду читати, це має бути така дитяча казка, але неймовірно надихаюча, красива. Я думаю, що всі ми бачили мультик Міядзакі по цій історії, і він просто колись мене вразив. Сподіваюсь, оригінальна історія мене також залишить небайдуже. Вже добираємося до кінця, якщо ви ще тут. Так, 3001, остання Одіссея. Шукаю, чекаю на настрій, коли в мене з'явиться дочитати цю історію. Тут насправді дуже небагато сторінок, 250, але вони зазвичай не дуже легко читаються. Це, до речі, книга 2021 року, не так давно на моїх полицях. Сподіваюся, незабаром з нею познайомлюся. Ще одна книга англійської мови «Бекамінг» Мішель Обами. Також хотіла прочитати цього року от з такою самою цілею, ніби щось і дізнатися, і підтягнути мову. Тут сторінок 400 з хвостиком, шрифт не надто великий. Якщо чесно, я навіть не ставлю собі думки, що я прочитаю цю книгу цього року. Ну, не знаю, може щось трапиться. «Висотка» цю книгу отримала від Оленки з каналу «Букоголік». Хочу її прочитати дуже давно, от, від тих кількох місяців, як в мене вона є, і щось ніяк не доберуся, бо історія мене інтригує, дуже вона має різні відгуки, від того, що це найгидкіша книга, до того, що це найпрекрасніша. Ну, мені цікаво, яке буде враження в цієї історії в мене. І ось далі я не буду піднімати, бо це важка робота в мене тут. Три книги «Гаррі Поттера», ілюстровано «Фантастичні звірі» та «Історія магії». Одненьку давайте все-таки візьму. Всі ви знаєте, як оці книги виглядають, що вони такі дуже-дуже класні, але які дуже-дуже, так що з мене западеш, і такі дуже-дуже незручно читати. Я одну книгу вже прочитала цього року, ну, як мінімум, ще одну хотіла би, як максимум, повністю цикл. Ну, справді, це реально. «Гаррі Поттера» дуже легко читати. Єдине те, що його, от, власне, незручно, потрібно чи за столом, чи якось там надбудовувати конструкції з подушок, щоб тобі було окей. І коли ти не маєш якогось такого фіксованого часу для читання, ну, в принципі, не маєш, якось там вириваєш ці шматочки, то важко читати ось такі фоліанти.
мені здається, якщо я нічого не забула, показала вам справді всі книжки, які в мене зараз є непрочитаними. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви для себе якісь відмітили книги. Нагадую традиційно про нашу ініціативу «Читаю для ССУ». А якщо ви хочете підтримати мене в моїй діяльності, то також під відео буде інформація про мій Patreon та банку Монобанку, куди ви можете спрямувати будь-яку довільну суму, щоб підтримати розвиток мого каналу або заохотити мене зробити якісь книжкові покупки. Відповідно, така собі книжкова фінансова допомога. Все, на цьому в мене все. До нових зустрічей. Всім па-па!